Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні про те, як працює альтернативна енергетика. 20, здається, сьогодні у нас число, 20 листопада. О, ну як вона працює? Ну не працює. Сонячна енергетика вже не працює десь тиждень, а може й днів і 10, тому працює сам тепловий насос зараз. Отдувається за всю мою альтернативу. Мій тепловий насос саморобний. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то заходьте в плейлист, дивіться, там в мене є вся альтернатива. Саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, взагалі сонячна електростанція без інвертора, ЕКБ, сонячний колектор повітряний, теж для опалення будинку. І вітрогенератор. Все, заходьте, дивіться, в мене все є, що кому подобається. О, так от, що ж я хотів сказати. А, я ж обіцяв, коли вже настане оцей переломний момент, тобто естафету перейме тепловий насос і буде давати більшу частину енергії в мій будинок, то я зроблю відео. От я його роблю. Ну, може, трохи я його з запізненням зробив, бо десь я так дивлюся, естафету він перейняв уже навіть тиждень назад. Уже тиждень назад, або навіть може вже днів 10 назад. Тобто сонця нема взагалі. Взагалі я бачу там на своїх ваттметрах 200-300 ватт в день. Це 12 годин з 8 кВт. Ну, це взагалі нічого і ні про що. До того ще ж упав зараз сніг на ті панелі. Ну там за хатою, в принципі, почистити не важко. О, на кришу я й лізти не хочу, а смисл лізти? Раді, щоб опять побачити тих дві сонце. Ну він уже починає сповзати трохи, бо плюси, десь плюс один, може плюс півтора-два градуси, він потихеньку сповзає. А якщо вийде сонце і щоб треба була енергія, то він відразу сонце розпалює цей, розтоплює сніг, він нагріває панель, панель темна, і він злітає аж мігом. Головне, щоб снігу було небагато. Ну зараз якраз такі є. Зараз десь там сантиметра два сніжку. О, тому як сонце вийде, воно його просвічує, нагріває панель, сніг тане і все. Якщо вже товста шапка на панелі, сантиметрів 10, там 7-8 навіть, то вже він не просвічує, вона буде лежати навіть на сонці. Хоча може рамку почне нагрівати, але рамка в мене біла, алюмінієва, навряд чи він її нагріє. О, а коли таке, нема сенсу в таке, я ж кажу, погоду навіть її чистити, щоб то отримати ті копійки. О, так що, я ж кажу, працює зараз тепловий насос сам, більше нічого не працює. Вітер один день ось був, чи 2 дня, от, і то такий якийсь скажений. А так то, щоб нормально, ну нема в мене вітру, тому нема сенсу мені в тому вітряку, хоча я його все одно дороблю. О, колись. Мабуть, я і другий год доробляю. О, то це те, що я й хотів. Тобто тепловий насос зараз перейняв естафету, як я вже сказав, і повністю одувається за всю мою альтернативу, забезпечує теплом, воду підігріває. Ну там щось іще панельки на бойлер дають, ну дуже-дуже мало. Хоча, в принципі, водичка тепленька. О. І я вже так думаю, що це треба вже попрощатися з вітром. Ось з цим сонцем, мабуть, аж до лютого. Ну, не знаю. Взагалі-то так от з попереднього досвіду, попередніх зим, десь в кожному місяці буває 4, 5, 6, навіть 7 сонячних днів. Тому сонце буде. Це не те, що так воно все вже захмарилось, не буде. Буде те сонце, колись там появиться. Я зніму відео, покажу, як воно працює. Може, в кінці листопада те сонце, в грудні покажу, як працює. О, тобто сонячна енергетика, вона ще буде працювати так інколи, коли. Але, як я завжди кажу, сонячне опалення це не основне опалення, на нього надіятися не треба, як ми бачимо зараз. Це як допоміжне, вспомагательне опалення для економії основного. Тобто сонце вийшло, сьогодні сонячний день, тепловий насос мені взагалі не треба вмикати. Все працює, все добре, взагалі безкоштовна енергія сонця. Тому її треба використовувати. Навіть якщо її тільки 5, 6, 7 днів в зимній місяць. О, а з весни, вже навіть з кінця лютого і по початок листопада, в мене енергії от так от хватає на все. Мені тепловий насос взагалі не потрібен. Так що треба, щоб було і те, і друге, і третє. О, це так буде найкраще.
О, а тепловий насос, да. До речі, хто хоче зробити, там перший раз зайшов, заходьте, у мене куча є відео в плейлисті там про тепловий насос. Там стільки вже відео, стільки інформації вже зібралося. Мені здається, там, ну я вже не знаю, про що там уже знімати про тепловий насос. Якщо ви знаєте, то пишіть. Ті, хто, звісно, передивилися всі мої відео, бо буває таке, що людина заходить на канал, дивиться, о, перший раз побачив і починає задавати. Там у мене в плейлисті все є, всі відповіді від А до Я. Як його зібрати? Мені здається, що вже навіть якщо стара якась бабулька, пенсіонерка передивиться всі мої відео, а може ще й не раз, два рази, ті, що в плейлисті про тепло, і вона теж складе той тепло, якась доярка, колгоспниця, чи я не знаю, о, вже її, чи дитина навіть, о, вже її там, ну, я не знаю, там уже так все розжовано, розкладено по полочках, все, ну, інформації, море там, заходьте, дивіться, я ж кажу, і не бійтеся, там багато хто може думає, та в мене не получиться, та як це так, та це ж таке сложне, та нічого там сложного немає, це звичайний холодильник, візьміть ось свій старий холодильник, розверніть його задом до себе і подивіться, що там сложного, що там сложного, там компресор, якісь дві трубочки мідні, і випаровувач, конденсатор, оця решітка задня, і все, там більше нічого нема. Це приблизно те саме в мене мій тепловий насос. Що там може не працювати? Ну, може там, да, трохи пограєтесь з заправкою, там то більше, то менше. Ну, у мене і про це відео, як є, як заправити правильно тепловий насос. Там, здається, називається симптоми збитку і недостачі фреону в системі. О, і про ТРВ там все. Ну, все є, я ж кажу, інформації, море по власному виготовленню, складанню такої унікальної, хорошої опалювальної прилади, як тепловий насос. Я не знаю взагалі, чого люди його так мало використовують. Зараз ось опалюють газ, який дуже дорогий, і мені здається, що він скоро кінчиться взагалі. Палять дрова, які не менш дорогі. Я не знаю, може навіть газом легше, ніж тими дровами топить, бо зараз такі дрова стали дорогущі, а ще якщо врахувати, скільки біля них мороки, то ну, і врагу не побажаєш топити дровами, я так вважаю. А тепловий насос, якщо в порівнянні за цими оцими всіми, що я перерахував, це електроенергія просто тенами там, чи просто електроенергії дорого. О, чи газом, чи дровами, то це взагалі, це на рівень вище. Це в хаті тепло, у мене зараз ось 21 градус тепла. І вже тепловий насос не працює вже години дві. Ну, у мене теплоакумулятор є, тому. А з двохтарифним лічильником, це ніч-день, це взагалі там вночі, це ну, чуть ли не шарове опалення. О, так я його намагаюся більше вночі вмикати, щоб і менше мережу. Ну, в принципі, що я там мережу ту перевантажую? Тих 850 Вт, що в мене він тягне, хіба це перевантаження? Це єрунда і для мережі, і я ж кажу, і опалює мій тепловий насосик на базі дев'ятки кондиціонера, будинок мій 60 метрів квадратних. Дев'ятка, нещасна дев'яточка, уявіть собі. Кстати, до речі, це він 850 Вт тягне разом з насосом скваженим. Ну, хто може не знає. О, ну, це така зараз ситуація. Я обіцяв повідомити, коли перейме естафету тепловий насос, і коли скінчиться сонце, моя скінчиться сонячна альтернатива, перестане працювати. От я і зробив таке відео коротеньке, о, щоб вам сказати оце, що зараз працює тільки тепловий насос. Про сонячну електростанцію, колектор, поки що можна забути, ну, до першого сонячного дня. А його там щось я дивився, навіть і не видно в найближчому майбутньому. Ну, будемо дивитися, коли ті сонячні дні будуть, але зараз кінець листопада, грудень, я думаю, що на сонце надіятися взагалі не треба. Ну от і все, що я хотів сказати. О, до речі, ще в слідуючому відео засніму, скільки ж таки виробляє реально сонячна електростанція. Хай сніг трохи сповзе з панелів, щоб я їх чистити не хочу. О, сніг сповзе, панельки очистяться, і я зніму такий відосик, скільки виробляє в таку темнотіщу в день. Прямо в день часов так 12 годин десь так виберу, щоб не казали, що я вечором
Воно як вечір. Зараз день, а воно як вечір. О, і покажу, скільки виробляє сонячна електростанція на 8 кВт в таку погоду. Ну, от і все. Всім до побачення. Дякую за увагу. Питайте, що там цікаво, за що засняти відео. Може, щось я ще не засняв про тепловий насос. З вашої сторони воно видніше, щоб його ще можна було засняти. Це я говорю для тих глядачів, хто вже передивилися всі відео з плейлиста про тепловий насос. Може, я щось десь упустив, щось таке важливе, актуальне, бо я з своєї місця, точки зору, можу щось і не побачити, що для вас буде цікаво. Все. Пишіть, питайте, дивіться, всім до побачення, до слідуючих відео.